суботу, 17 червня об 11:00 Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує на виставу «Курочка Ряба» за мотивами народної казки. Вартість квитка – 25 гривень. 17 червня в обласному палаці культури відбудуться Дні білоруської культури. Матимете можливість познайомитися з усім колоритом цієї країни та насолодитися святковим концертом. Початок о 17 годині. Вхід безкоштовний. Якщо хочете навчитися вправно і гарно рухатись, завітайте на вечори танців Open Air. Відбуваються вони кожної неділі з 18 до 21 години у Каштановому сквері. Вхід вільний. Головна перепустка – гарний настрій та бажання танцювати. У неділю 18 червня о 21:00 у вас є чудова нагода подивитися фільм на свіжому повітрі. У рамках акції «Кіно на басейнах», яку організовує паб «Дранк Патрік», демонструється стрічка «Поймай мене, якщо зможеш». Не пропустіть, буде цікаво!